Вчора в Краматорську відбулась перша розширена парадна нарада під головуванням нового губернатора Павла Жебрівського. На засіданні були присутні і можновладці нашого міста. Новопризначений очільник області назвав напрямки, над якими працюватиме в першу чергу. Задачі його були определені. Це перша – боротьба з корупцією, создание условий для Донбасса для передвижения свободного, упрощения процедуры передвижения одной и другой стороны, оккупированной и подконтрольной Украине. Значит, мысль была такова, что мы должны упростить доступ оккупированных жителей оккупированной территории на свободную территорию, для того, чтобы люди понимали, что жить в мире не под оккупацией лучше, удобнее, комфортнее, нежели там. Галина Гавриченко зазначила, новий губернатор закликав чітко розділяти, де мова йде про контрабанду, а де про життєзабезпечення регіону. Щодо адміністративної реформи, то очільник області поки розбирається в ситуації. Отож, райдержадміністрації продовжують працювати в звичному режимі. На обласній нараді було поставлено завдання в усіх містах за 2 місяці відкрити центри адмінпослуг для населення. В Красноармійську такий уже діє по вулиці Горького, 53А. Але найближчим часом його місце розташування буде змінено. Нами определена новая территория для этого центра. Это освободившееся помещение, которое занимал спортивный клуб «Факел». Вы помните, в доме номер 1 на Южном. Значит, Горано возвратило центру единого заказчика эти территории. Они, давайте так, большие или небольшие, но удобнее. Почему? Там разбиты стены, свободная площадь, где будет определено и обозначено прозрачно рабочее место, где будет приемное для посетителей. Обговорили на парадні в Красноармійському міськвиконкомі комунальні теми. Зокрема, нині в самому розпалі ремонти доріг, покіс трави та видалення дерев біля електроліній. Озвучили зміни в графіку роботи місцевого РЕМу. 15 числа Красноармейский РЭС и РОЭ, значит, мы переходим на сокращенный, уже перешли на сокращенный рабочий график, поэтому мы сейчас в будние дни работаем до 15:00, а в пятницу еще более сокращенно работаем до 2:00. Поінформували на нараді також про останні законодавчі зміни щодо доступу до публічної інформації. Даже информация с ограниченным доступом предоставляется на запрос, если такая информация была ранее опубликована. Это статья 6 закона. Даже спрашивающий имеет право обратиться с запросом на информацию, независимо от того, касается эта информация его лично или нет, без объяснения причины. Мы не имеем права у него спрашивать. Статья 19. Ну и основное. Срок рассмотрения запроса 5 рабочих дней. Відмовою не може слугувати той аргумент, що інформацію, яку запитують, є у вільному доступі в електронних чи друкованих ЗМІ. Ці законодавчі зміни вже втілюються в життя.